Страшні слова, коли вони мовчать. Коли вони зненацька причаїлись. Коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. І з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів. А ти їх маєш вимовити уперше. Все повторялось. І краса, і потворність. Усе було. Асфальт і споріші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.